за ці роки нашого знайомства, хоча ми не так часто бачилися. В його житті було багато таких речей, яких не було в житті більшості письменників нашого покоління. Фактично Борис за віком є 80-ник, але за дебютом він дебютував в 93-му році поетичною книгою. Так? Він є 90-ник, це 93-й рік, ви пам'ятаєте, який це був кризовий рік. І якоїсь особливої реакції на його книгу не було. Але зате тепер він має неймовірну славу. Я думаю, що якщо додати славу Жадана, Андруховича, Забужко і помножити це, ні, возвести це в квадрат, це буде теперішня слава Бориса. Отже, я виконав свою місію, я настроїв мікрофон, переконався, що він працює, і надаю тобі слово. І ну от таке питання перед тим, як ти почнеш читати свої тексти, що як ти ставишся до своєї слави, яка на тебе звалилася тепер? Ну, звісно ж, доброго вечора. Я страшенно радий знову бути у Львові. Цьогоріч це вже втретє. Уперше ми тут були. Мається на увазі, як літератор, я приїжджаю втретє. Вперше ми були в політехнічному в березні. От, такому був широкий формат. Ми там більше презентували батальйон ОУН, де на той момент мав честь бути заступником командира батальйону. От, але паралельно, звісно ж, я приніс вірші з війни, свою книжку. От, тому і вірші читалися там теж. Потім я був на Львівському форумі видавців, тобто півтори місяця тому, де власне вже була не стільки вірші з війни, як власне кажучи, вірші з війни кримсько-татарською. Наші побратими і наші співвітчизники кримські татари, які зараз, на жаль, тимчасово втратили батьківщину. І єдиний спосіб фактично існування кримських татар залишилася ця мова і культура. От вони переклали вірші з війни на свою мову. І для себе зі здивуванням дізнався, що це чи не єдина в повному обсязі перекладена українська книжка українського автора, тобто, здається, навіть немає в повному обсязі перекладеного Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. От, і от Віктор запросив сьогодні знову з вами зустрітися, власне, з львів'янами, на що я, звісно ж, погодився. Звісно, Віктор перебільшує там про мою славу. Я думаю, що якщо там десь і є якась слава, якщо так можна цей епітет використовувати, це все воно більше стосується Бориса Гуменюка-солдата, а не Бориса Гуменюка-літератора чи поета. Хоча десь ці два образи склалися. Я 25 років справді майже працюю в літературі. Перша збірка віршів була справді більше, ніж 20 років тому. Були ще три книжки прози. От, але от вірші з війни, де справді вони так осібно стоять понад всіма цими книжками, тому що писалися з війни і про війну. На той момент, коли ці вірші в основному писалися, я був єдиним письменником, який був на війні і приймав участь в бойових діях. Може, склався такий образ, як хтось там дивиться, Олег Косарів, наш колега, вивів, що Борис Гуменюк – перший фронтовий поет незалежної України. Справді, в багатьох культурах такий образ є, такий образ культивується. Є поети-греки, які воювали ще в античні часи, поети-римляни, які воювали в ті ж самі часи. О, зрештою, там, в когось є Байрон, в когось є Лермонтов. От, в українській культурі якось це було ось так. Може тому, що і були не те, щоб не було воїнів. Воїни, напевно, були завжди. Зрештою, Мазепа теж був поетом. От, але не було держави. Тобто важко було сказати. Я не знаю, наскільки сенс в тому, коли говорити про покоління попередньої війни, Другої світової війни, багато з українських поетів були на війні, писали про війну. От, але це була зовсім інша держава. Це був Радянський Союз, були зовсім інші бої. От я не знаю, як би зараз оцінювати, як зараз будуть літературознавці оцінювати, наприклад, ті ж самі прапороносці Олеся Гончара. Хоча, звісно ж, текст про війну талановитого автора, українського автора. От, але це були інші часи, це була інша країна.
Власне, два попередніх вечори вони так чи інакше перетворювалися на ось мілітарна риторика присутня, і розмова про війну, вона є неминуча. Бо завжди в людей виникали питання, коли ж переможемо, і допоки москаль буде ще у нас в країні. Віктор страшенно цього боїться, щоб сьогоднішній вечір теж не перетворився на розмову про війну. Він найбільше хотів, він на політику, як він сказав, даруйте, він найбільше хоче, щоб це був літературний вечір. Я спробую вам прочитати декілька текстів. Може, спочатку скажу, чи, як, власне кажучи, оця книжка прийшла. Я 21 рік не писав вірші. А свою війну я почав символічно 22 червня минулого року з батальйону «Азов». І буквально з першого дня, коли я поїхав на війну, прийшли якісь дивні тексти. Власне кажучи, суть тих текстів новелістична. Я нічого не придумую, я не бавлюся в літературу. Власне кажучи, події відбуваються самі. Мені, як професійному літератору, треба тільки їх зафіксувати і вчасно поставити крапку. В перший день, 22 червня минулого року, приїхавши в Бердянськ, тоді там знаходився полігон батальйону «Азов», до мене підійшов мій земляк з Тернопільщини, хлопчина з містечка Чортків, познайомитися. А потім, буквально через декілька годин, я побачив таку сцену, цей хлопець стоїть на посту. Стоїть на посту біля воріт, тримає в руках автомата, в руці автомата, який висить там у нього на плечі, а в другій руці тримає мобільний телефон. Сидить на колоді і намагається написати смс-повідомлення. І у нього нічого не виходить. Тобто треба дві руки, треба чогось позбутися. Або мобільного телефона, чого він, очевидно, зробити не може. Мабуть, на тому кінці умовного дроту знаходиться для нього хтось дуже важливий. Я так собі подумав, мабуть, його дівчина. Або автомата позбутися, що він теж зробити не може, тому що він на посту, від нього, від його дій залежить його життя і життя його побратимів. Він цей автомат намагається притримати то ліктем, то коліньми, то ще якось. Це було дуже смішно і дуже зворушливо. Я одразу сів і написав. Коли я написав, я сам здивувався, що я написав. Я задзвонив своєму близькому товаришу, одному з найкращих українських поетів, Івану Андрусюку. Кажу: Іван, я там щось написав, ти подивися, будь ласка, якщо він паскудний, я одразу це переберу. Іван відкоментував це прямо під постом, бо я це зразу надрукував на своїй сторінці у Фейсбуці, в соціальних мережах. Іван відкоментував, здається, це з одним словом – бомба. А я потім був страшенно подивований реакцією людей на оцей текст. Мої вірші на Фейсбуці розходилися накладом, які в рази іноді перевищують, чим наклад середньостатистичної української книжки. Якщо я вам скажу, у цієї книжки тут немає, але там можна її придбати в першому варіанті, вона майже в половину тонче за оцю, що тільки минулої осені її продалося приблизно 20 тисяч накладу на суму більше мільйона гривень. Що тільки минулого року на Львівському форумі видавців, де я приїхав на 2 дні або в 3, ми продали з видавцем 1000 примірників, означивши ціну в 30 гривень, тільки, може, 10% людей дали 30 гривень. Решту давали 50, 100, 200, 500, 1000 доларів. Один чоловік приніс тепловізор за 6 тисяч доларів і взяв книжку. Все це їхало на фронт. На все це куплялися каски, бронежилети, берці, джипи, і все це їхало на фронт. Тільки ви прозаїкам не кажіть, що можливо наклади в 20 тисяч, що можливо на літературі заробити мільйон гривень, бо вони мене з'їдять своєю ревністю. Так, десь певна преамбула до текстів. Зараз я вам попробую прочитати цей вірш, перший вірш про хлопчика з містецька Чортків на Тернопільщині. Ні, я розповідаю, я дам вам.
Я з вашого дозволу ось так, бо так мені треба буде одною рукою притримувати, тому я не буду як актори вставати. Мені тоді буде незручно стільки. Пані Надюшка Єдна Костенко писала свої перші вірші про кохання, мала клопіт з римою. Вона мимоволі потрапляла в пастку, яку для кожного молодого поета приготувала рідна мова і серце, коли любов римується з кров. Юнак із містечка Чортківщина на Тернопільщині, у нього немає імені, тим паче літературного, і з питань безпеки ми не можемо назвати навіть його псевдо, не дбає про Риму, коли пише смс-повідомлення своїй дівчині. Натомість він має клопіт з автоматом, який потребує його уваги і обидвох рук. Автомат ревнує юнака до дівчини. Хлопець ще не навчився розуміти складну мову мовчазних автоматів. Однак згадкова мова кохання йому теж не знайома. Він ще не пробував на неї говорити. На саму лише згадку про любов у нього червоніють вуха. Слово «кров» тут не вимовляється. Тут поранених називають 300, тут загиблих називають 200. Юнак здригається, коли чує, як його товаришів позначають цифрами. Хто плаче за цифрами? І йому хочеться плакати від того, що не можна плакати. А мовчазний набундючений автомат тихо, як меч самурая, ще раз глибше заходить йому в душу. І тільки дівчина розуміє, як сильно він її кохає. Хоча юнак ні разу не обмовився про любов. Азов, Азов, Азов. Я, з вашого дозволу, вам зачитаю ще декілька текстів. Один такий дуже військовий, як на мене, без прикрас, я сподіваюся, нема юних панянок в залі, тому даруйте за синонімічний ряд. Є одна. Дивне це відчуття, коли відкриваєш рахунок. Другого дня, другого місяця своєї персональної війни відкриваєш рахунок своїм убитим. На цю пору у тебе накопичилося чимало непогашених рахунків. Кожного року ти сплачуєш по одному року власному життю, поки життя не скаже досить. Закриваємо рахунок. Ти вже давно відкрив рахунок втрат. Дідусь, бабуся, батько ще до твого народження, батько, якого ти ніколи не знав, друг дитинства, улюблений собака, ще один улюблений собака, і ще один. Улюблених собак і жінок, яких ти кохав, ти втрачав найчастіше. Відтоді ти не зважуєшся завести собі собаку, хіба який приб'ється сам. Колись давно ти відкрив рахунок жінкам, як її звали? Здається, Марта. Скільки вам було? 7, 8, десь так. У тому піонерському таборі у Білій Криниці. Вона навіть не здогадувалася, що відкрила твій рахунок. Сьогоднішній рахунок – це рахунок здобутків чи втрат? Ти відкрив рахунок шлюбам, ти відкрив рахунок дітям, ти відкрив рахунок книжкам, спершу прочитаним, потім написаним. Ти відкрив рахунок безконечних помилок і розчарувань. Окремий рахунок ти відкрив для друзів, яких важко знаходив, які легко тебе зраджували, і нарешті ось цей останній рахунок. Цього разу ти зробив все правильно, як вчив інструктор, як його вчили у французькому легіоні. Бери і стріляй, англійською бішут. Ніколи не стріляй чергами, якщо хочеш вбити людину. Стріляй одиночними, вияви повагу до того, кого маєш намір убити. Дай йому шанс. Якщо хочеш когось убити, ніколи не стріляй у голову. Це позерство, ти ж не вбивця. Ти солдат. Ніколи не думай, що перед тобою слабак. Як тільки ти так подумаєш, каже своїй мамі, нехай починає тебе оплакувати. Ніколи не думай, чого ти прийшов на мою землю, чужинцю. Залиш плаксиву політику плаксивим політикам. Взагалі ні про що не думай під час бою. Просто вбивай. Вияви до нього повагу. Стався до нього як до чоловіка. Як до чоловіка, який за мить буде мертвий. Адже саме для цього він сюди прийшов. Бийся з ним як з чоловіком, як ти бився з ним і 100 і 1000 років тому на сокирах і мечах. І ось усе. Бій закінчено. Він лежить біля твоїх ніг.
Ніколи не думай, що ти живий, бо розчудовий українець, а він мертвий, бо довбаний кацап. Якщо ти солдат, не смій думати про загиблого солдата ворожої армії, наче лелива баба. Просто сьогодні Арай з Фортуною вирішили, що буде так. Тепер він твій. Твій трофей, твоя здобич, вияви до нього повагу, поводься з ним так, як ти хочеш, щоб з тобою вороги поводилися. Пам'ятай, ти солдат, лицар, не мародер і не кат, поводься з ним так, як твій пращур, який на полюванні перемагав звіра, поводься, як твій прадід, який одним порухом шаблі розрубував ворога навпіл до сідла. Перед тим, як зрізати з ворога скальп, обчистити його кишені, здерти, забрати у звіра шкуру і м'ясо, прокажи над ним молитву. Скажи йому, пробач, брате, заберу у тебе те, що тепер тобі не потрібне, що по праву переможця тепер мені належить. Сьогодні ти, а завтра я. Ти солдат, війна твій хліб. Ти ж не збираєшся через рік орати землю, сіяти хліб, чи продавати сране ганчір'я на тому сраному ринку. Ти ж не збираєшся дожити до 70 і здихати в ліжку від раку простати. Ти ж хочеш помити чоботи у Білому морі і натягнути московитку. Хіба я сказав у чорному, я сказав у білому, синку. Війна – твій пожиток. Забирай зброю, забирай набої, забирай золоті цяцьки і готівку. Того самого дня ти залишиш їх Шинкареві, у найближчому Шинку, і тій безіменній жінці на тій задроченій автозаправці, яка слізьми змивала з тебе кров. І найголовніше, солдати, цього не напишуть в твоїх довбаних книжках, не покажуть в твоїх довбаних фільмах. Річ не у тому, що ти забрав з кишені вбитого ворога, річ у тому, що ти йому поклав. Я зазвичай кладу стріляну гільзу, щоб там бачили, хто прийшов. Цього разу я зробив усе правильно. Як вчив інструктор, влупив йому 2 двійки, як учитель геометрії на уроці фізики, в незахищене місце. Під бронежилет. Я дав йому шанс, вижити, повернутися на свій Кавказ. Я потім довідався, його звали Умар. Одна двійка прийшла мимо, друга двійка потрапила в ціль. Одна куля поцілила в бік і прийшла на виліт. А от друга зачепила низ бронежилета, змінила траєкторію, прийшла крізь печінку і вийшла через живіт. Дивне це відчуття. Я цього не бачив, але знав, що влучив. З його сектора більше не вівся вогонь у наш бік. Коли бій закінчився, вони відійшли, прихопивши своїх 300-х, а 200-х і важку зброю залишили нам. Я підійшов до того місця, де він лежав, де він мав би лежати, де я його поклав. Він мене чекав. Так, він чекав на мене. Він тримав широко розплющені очі і чекав. Я закрив йому очі, забрав його зброю. Я не зміг торкнутися його кишень. Я пам'ятав, чому вчив старий солдат-інструктор, тож поклав йому на груди 4 стріляні гільзи, які залишилися після тих 4 пострілів. Яка з них, нехай вибере сам. Після всього таке відчуття, наче вже не залишилося межі, яку не було перейдено. Дивне це відчуття. Я ще трошки прочитаю, а коли буде забагато, Віктор скаже, стоп, тепер хватить. Протягом року доводилося ще 2 рази їздити сюди, власне 3 рази. Рік тому, приблизно 26